Здоровий спосіб життя у тренді. Інтерес українців до спорту виріс удвічі, підраховують фахівці. Саме тому компанія Sport Life уклала угоду з девелопером про намір відкрити 4 нових комплекси. Два з них мають з'явитися в столиці вже за рік. Всі фітнес-клуби будуть розташовані у житлових кварталах будівельної компанії «Ріел». Мы очень рады сотрудничеству со строительной компанией «Риэл», которая, несмотря ни на какие кризисы, реализует свои спортивные строительные проекты. Очень приятно видеть в числе своих партнеров застройщика, который продает не просто квадратные метры, как жилье, а продает образ жизни. То есть включает в свои жилые комплексы необходимые элементы инфраструктуры для того, чтобы покупатели чувствовали себя комфортно. У столиці перші два комплекси з'являться в ЖК «Львівський квартал» та «Елізіум». У Львові «Sport Life» розташується в ЖК «Велика Британія» та «Америка». В кожному з них буде власний басейн. А ще обіцяють побудувати тенісні корти та інші спортивні майданчики. Деякі девелопери вже це пробували, робили, але це йшла мова про елітні, дорогі, дорогої вартості квартири. Ми на самому ділі робимо цих два проекти середнього класу, але з можливістю отримання всіх послуг. Нині мережа фітнес-клубів «Sport Life» вже відкрила 39 комплексів в різних містах України. Найближчим часом планують збільшити їх кількість в півтора рази.